Вітаю, як завжди, у цій порі інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. На календарі субота, 18 травня. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні наші журналісти розкажуть вам про таке. Нелегальні перетини, боротьба із порушниками кордону. Профілактика захворювання, зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Соковиті та стиглі, ранні фрукти та овочі на прилавках Закарпаття. Вишивана Україна, код нації. Російську Федерацію не запрошували на церемонію інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. Про це повідомила речниця Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко. Цитую: «Ми запрошували наших партнерів і ті держави, які активно співпрацюють з Україною, є нашими партнерами і друзями». Раніше вона також повідомляла, що делегацію НАТО на церемонії інавгурації очолить помічник генерального секретаря Альянсу Алехандро Альвар Гонсалес. Свою участь вже підтвердили президенти країн Балтії, Грузії, Угорщини. Також приїдуть представники Молдови, Польщі, Азербайджану, США, Туреччини, Німеччини. Список наразі доповнюється. Трагічні події давниною в 75 років. МЗС України закликає міжнародну спільноту визнати депортацію кримських татар 1944 року геноцидом. 18 травня в Україні та світі вшановують пам'ять жертв депортації. Ця подія стала однією з найтрагічніших сторінок історії 20-го століття. За різними оцінками, лише в перші роки вигнання внаслідок голоду, масових захворювань, знущань і каторжних робіт в місцях спецпоселень загинуло понад 46% кримських татар. Насильницьке виселення кримсько-татарського народу з території його історичного проживання, навмисне створення у місцях спецпоселень життєвих умов, що призвели до масових смертей кримських татар, особливо дітей і жінок, обмеження елементарних засобів для існування за міжнародним правом мають ознаки геноциду. Всього були депортовані понад 180 тисяч людей. Завдяки Прозору держава заощадила майже 80 мільярдів гривень за 4 роки. Про це повідомив перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України Максим Нефьодов. Для платників податків це вилилося в економію, яка вже підбирається до 80 мільярдів гривень. Це з 2015 року. Для українського бізнесу це вилилося в те, що в нас найбільша частка малого і середнього бізнесу в закупівлях Європи. Це вилилося в тому, що більше половини опитаних вважає, що ця реформа призвела до суттєвого зменшення корупції і проблему закупівлях, зазначив Нефьодов. З січня по березень 2019 року чисельність населення України зменшилася на майже 74 тисячі осіб. Про це повідомляє Державна служба статистики України. Також повідомляється, що перевищення кількості померлих над кількістю народжених залишається істотним. На 100 померлих – 48 народжених. Варто зазначити, що такі дані були отримані без урахування населення в Криму і тимчасово окупованих територій Донбасу. З настанням весняно-літнього періоду спроби порушити державний кордон України почастішали. Прикордонна служба здійснює заходи, спрямовані на посилення протидії нелегальному перетину. Як це відбувається, бачила моя колега Олена Добра. Ажіотаж на Україно-Угорському кордоні, який стався нещодавно, минув. У Мукачівському прикордонному загоні зазначають, що характерні черги для цього періоду взагалі відсутні. Проблеми, які виникали нещодавно у зв'язку з технічними перебоями в роботі угорської сторони, наразі усунуто, і Понтипропуска усі працюють у штатному режимі. Натомість найближчими тижнями, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, очікується початок туристичного сезону. Він пов'язаний з настанням літніх канікул у дітей і початком періоду відпусток у дорослих. В зв'язку з цим можливе зростання пасажиропотоку на пунктах пропуску. Хотілося б звернути увагу тих громадян, які планують закордонні поїздки, щоб вони звернули увагу на справність своїх паспортних документів, на термін їх дії, на термін дії документів, які видані їхнім дітям, аби під час перетину кордону не було неприємностей і не приходилось повернутися назад, перервати свою приємну подорож і бути розчарованим. Речниця прикордонслужби також наголосила на необхідності відповідних документів дитини, яка прямує за кордон у супроводі одного з батьків або інших осіб, уповноважених ними. Варто пам'ятати, що має бути нотаріально завірена довіреність від іншого з батьків. Якщо це
організована поїздка, і дитина прямує з бабусею, чи з тренером, чи з особою, яка організовує якусь екскурсію за кордон, то має бути нотаріально завірена довіреність від обох з батьків. Також Леся Федорова нагадала, що такий документ обов'язково повинен містити маршрут прямування і часові рамки запланованої поїздки. Українець спробував перевезти до Румунії на мікроавтобусі 7,5 тисяч пачок цигарок, як повідомляють в Мукачівському прикордонному загоні. 35-річний мешканець Ковеля, який прибув на КПП Дякова, сховав контрабанду у подвійному дні автомобіля. Однак під час поглибленої перевірки оглядова група виявила приховані цигарки без акцизних марок України. Сигарети та мікроавтобус «Фіат Дукато» вартістю 100 тисяч гривень у чоловіка вилучили. Депутат Ужгородської міської ради, директор місцевого комунального товариства, сплатив до бюджету понад 1 мільйон гривень екологічного податку, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. В ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний безпосередньо підписував і організовував подачу до органів фіскальної служби податкових декларацій, де проводився розрахунок екологічного податку із застосуванням коефіцієнту у 3 рази меншого за реальний. Таким чином, очолюване підозрюваним підприємство у період за 2014-2017 роки ухилилося від сплати понад 1 мільйону гривень податку. 16 травня цього року у зв'язку із сплатою підозрюваним всієї суми до нарахованого податку прокуратурою скеровано до суду клопотання про звільнення підозрюваного від кримінальної відповідальності. В Україні змінилися правила вакцинації дорослих від кору, і тепер немає обмежень за віком і професійною приналежністю. Отримати щеплення можна безкоштовно в державній або приватній амбулаторії. Вакцину КПК для дорослих бельгійського і американського виробництва, за даними МОЗ, придбано в кількості близько 1 мільйона доз. Скористатися нею можна навіть у приватній клініці, якщо саме там підписана декларація із сімейним лікарем. Офіційно наказ запрацював лише напередодні, а у приватних лікарнях ще й не знають, яка кількість вакцин їм потрібна для дорослих. Однак через те, що послуга безкоштовна, чекають напливу пацієнтів. Додам, що інфекція шириться рекордними темпами. За останні місяці померли 16 українців, майже 50 тисяч інфіковані. Хворих на кір в Україні зараз більше, ніж у всій Європі. Кожну третю неділю травня в Україні та світі відзначають Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. Лікарі називають хворобу однією з найбільших епідемій світу. На Закарпатті – один із найнижчих показників захворюваності. Детальніше розкаже моя колега Тетяна Синько. Щодня у світі на СНІД інфікується близько 12 тисяч людей, а кожної секунди від вірусу помирає одна людина. Лікарі називають СНІД епідемією, яку буде важко зупинити, якщо люди не припинять безвідповідальне ставлення до власного здоров'я. Перш за все, мова про діагностику та прийом ліків під час антиретровірусної терапії. Наша проблема – це безразличие в отношении собственной жизни и здоров'я. В этом вся суть. Из-за этого до сих пор мамочки, которые могли бы, ВИЧ-инфицированные, которые могли бы рождать здоровых детей, ведь каждая мамочка может подумать, нет, я не буду пить эти таблетки. Зачем? Как-то так сама. А что потом будем иметь? А будем иметь деток, которые будут рождаться уже с диагнозом. А потом, я не знаю, как будет дальше. Тому церковь закликает до того, что неприпустимо таких людей десь відгорожувати від себе. Ми приймаємо таких людей. Ми закликаємо на зібраннях нашої церкви приймати також таких людей. На Закарпатті фіксують початкову стадію епідемії СНІДу, але відсоток нових випадків зростає. Торік лікарі протестували 73,5 тисяч осіб, з яких у 179 результат виявився позитивним. Померло від СНІДу 11 осіб. За цей рік діагноз встановлено у 48 осіб, 4 померли. Пройти тестування на СНІД кожен може в кабінетах сімейного лікаря та в закладах охорони здоров'я. Серед вперше виявлених ВІЛ-інфікованих превалює, це 82%, статевий гетеросексуальний шлях передачі інфекції. Однак поряд з тим реєструється і статевий гомосексуальний шлях, який у 2018 році склав 4%. Також 4% випадків інфікування зареєстровано як шлях через ін'єкції наркотиків. Цього року для профілактики захворювання серед вразливих верств населення Ужгорода і Мукачева працює і Червоний Хрест.
Працюють 3 стаціонарні пункти і також працюють аутріч-маршрути, де соціальні працівники Товариства Червоного Хреста інформують, внідряються в певні групи, тобто іде мова про споживачів ін'єкційних наркотиків і осіб, які надають сексуальні послуги. Інформування – це проведення тестування. У боротьбі проти СНІДу Україна долучилася до всесвітньої стратегії 90-90-90. До 2020 року світ прагне досягти результату, щоб 90% інфікованих осіб знали свій статус і отримували антиретровірусну терапію. Тим самим досягли зниження вірусного навантаження. Це амбітні цілі, але досягти їх обов'язково і треба, і можливо тільки спільними зусиллями. СНІД невиліковний, але люди мають шанс на якісне життя. За 7 років завдяки антиретровірусній терапії, яку приймає вагітна, жодна дитина не заразилася СНІДом. За останні 2 роки показник – одна дитина народилася з діагнозом із 12, а пари, у яких тільки один хворий, також можуть мати здорове дитя. У таких дискордантних пар уже народилося 44 здорові дитини. Але, звісно, запорука цього – свідоме та відповідальне ставлення до свого здоров'я. У Міністерстві освіти і науки України заявляють, що держава поки що не може збільшити посадовий оклад вчителів до 3 мінімальних зарплат. Як це передбачено статтею 61 Закону України про освіту. За обрахунками міністерства, для впровадження в дію положень цієї статті необхідно додатково передбачити в держбюджеті понад 235 мільярдів гривень. Водночас перехідні положення закону передбачають, що норми статті 61 мають впровадити до 2023 року. До цього часу положення передбачають збільшення посадового окладу вчителів до 4 прожиткових мінімумів. В міністерстві додали, що зарплата педагогів збільшуватиметься в межах можливостей держбюджету. 5G запустять в Україні вже наступного року. Порошенко підписав відповідний указ. За його словами, Україна не збирається пасти задніх. За словами Порошенка, зв'язок 3G або 4G вже нікого не дивує. Розуміючи, що зв'язок 5-го покоління запрацює в 2020 році, в більшості країн Євросоюзу вже працює в США та Китаї, ми не збираємося пасти задніх, сказав Порошенко. Серед іншого, указ передбачає план вивільнення частот, роботу з урядом, необхідні законодавчі ініціативи Верховної Ради. Запровадження 5G, за словами президента, це нові можливості для людей. IT-сектора, надходження до держбюджету, нові інвестиції в Україну, нові можливості для сільської медицини, зокрема телемедицини, а також для нової української школи, інтерактивного навчання та безпеки через систему «Безпечне місто». Пожежа в центрі міста Хуст. Горів заклад харчування. Як зазначають рятувальники, для гасіння двохповерхової будівлі з мансардою прибули 20 вогнеборців та 5 автомобілів з Хуста, Вишкова та Виноградова. На момент прибуття рятувальників вже горіло близько 300 квадратних метрів покрівлі та перекриття споруди. Через щільну забудову зберігалась небезпека перекидання вогню на суміжні будівлі. Ліквідація пожежі тривала кілька годин. На щастя, загиблих та травмованих на пожежі немає. Наразі підраховують задану матеріальну шкоду та з'ясовують причини палання. За квітень в Україні подорожчали молочні продукти від 0,4% до 0,6%. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав керівник Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Так, сметана додала вартості трохи більше, ніж 0,5%. Вершкове масло – рівно 0,5%. А молоко і кисломолочний сир – 0,4%. І це в умовах падіння вартості закупівля молока у виробників, пише експерт. Також він додає, що в Україні близько 20-25% ринку готової молочної продукції знаходиться в тіні. З першими теплими променями сонця на Закарпатті почали з'являтися і перші вітаміни у вигляді ранніх овочів та фруктів. Молода картопля, огірки, цибуля вже стали звичними в раціоні жителів Закарпаття. Більше місяця можуть смакувати закарпатці і домашню полуницю, і навіть соковиту черешню. Що купують наші краяни на ринках, розповість Світлана Бабуська. Цьогоріч овочі і фрукти нового врожаю з'явилися досить пізно. Молоду капусту, картоплю почали продавати тільки у кінці квітня. Тоді ж доспіла і перша полуниця. Мукачівці, які сьогодні завітали на ринок за черговою порцією вітамінів, кажуть, нітратів не бояться, адже перед споживанням ретельно вимивають продукт, а от ціни досить кусючі. Маленько по карману б'є, ну що зробиш? Коли як? Низька така ціна, завтра така, післязавтра така.
дождя не є, а так от тепер як сусідні дожді попадали, то починає гнити, люди не дуже ходять. Та тепер ціни нормальні, ну було 150 клубніки, то, звиніться, на наші пенсії. І від цілих 2000 нема, та не купити много. Пан Олександр каже, через недостатню кількість споживання вітамінів взимку, з першими променями сонця його організм просто вимагав чогось свіжого. І хоч за смаковими якостями парникові овочі та фрукти не зрівняються з вирощеними на городі, все ж основну функцію – додати весняного настрою – виконують. Огірки були 60-40, потім після паски стали 30, а тепер знову 40-50. Ну, а так обично, нормально, купую. Пані Оксана, яка, власне, й допомагає краянам збагачуватися вітамінами, каже, нітратів боятися не варто. Все, що пропонує покупцям, вирощене вдома. А щодо цін, то тенденція також втішна. Щодня вони тільки знижуються. Огурчики 30, клубнічка 50-60 вже впала, звісно. Помідорка 40 і розова 60. Коротше, ціни потихонечку падуть. Варто пам'ятати, попри вітаміни, які ми отримуємо з ранніх овочів та фруктів, не слід забувати й про нітрати, які часто застосовують для прискорення зростання і дозрівання цих продуктів. Лікарі радять перед вживанням ретельно мити або навіть вимочувати фрукти й овочі. Тоді вміст нітратів зменшується на 20-30%. Розмаїття городини. Перші фрукти та овочі вже активно скуповують і на Берегівщині. Про асортимент на прилавках, чого побоюються продавці і що кажуть покупці в сюжеті моїх колег. Перші овочі та фрукти вже на прилавках. Проїжджаючи районами Закарпаття, можна побачити біля садиб місцевих жителів свіжі і красиві огірочки, яскраві соковиті помідори і полуницю. Зараз на неї найбільший попит, кажуть продавці. Полуниця метосладкою. Черешня ще не такої сладкої. Ціна на цю ягоду вже знижується. Якщо на початку вона коштувала 100-125 гривень за кілограм, то зараз її можна купити за 60 гривень і навіть менше. По чому ваша клубнічка? 50 кіло. Що стосується цінової політики на ранні огірки, помідори та кабачки, то тут ціни особливо не змінилися. Господарі кажуть, що з появою нетепличних овочів варто чекати зниження їх вартості. 70 гривень, 45 гривень кілограм. А скільки полуниця? 60. 30 кабачки. Зараз, ну що, дорогі, немножко. Може, дешевше буде. Може, вже буде в огороді. Єдине, що викликає побоювання, кажуть селяни, так це погода. Цього року весна досить холодна, зазначають вони. І це безумовно впливає на врожаї і торгівлю загалом. Мало плохо мало впливає, звісно. Холодна земля, тяжко, бачите, воно самою тяжко виходить. Холодна земля дуже. Поки доброї погоди не буде, тяжко. Тепер ще не знаємо, що буде далі. Дощ, постійно дощ. Люди не, ну, туристів нема, люди не ходять так. І хоч погода не дуже зараз сприяє врожаю, але розмаїття молодих овочів та фруктів задовільнить навіть найвибагливішого покупця. У Велятині, що на Хущині, відбулося вишиване свято. Фестиваль вишиванки відзначили там вже всьоме. З традиційними конкурсами на найкращу вишиту сорочку та дівочу косу. Парадом вишиванок, розгортанням державного стягу. А також з новим рекордом. Традиційне народне гуляння влаштували в самому центрі Кузько-Велятина. Приурочене воно генетичному коду нації вишиванці. Власне, організували вишиваний фестиваль тут всьоме. Наше село святкує День вишиванки. Святкує його так, що все село, школа, садочок одягають вишиванку. Мамину, бабусину. Але в першу чергу вишиванку, яку одягали з душею. Кожне наше село, кожна наша територіальна громада багата окремим візерунком на тій чи іншій вишиванці. Кожний візерунок це подарунок у спадок від своїх попередників. Це подарунок від родичів. Щороку в третій четвер останнього весняного місяця єднає українців Всесвітній день вишиванки. Фест єднає велятинців і вкотре зберігає, зокрема, їхні споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дуже багато чого знаємо за вишиванку. Вишиванка давно в нас виникла. Знаємо, і діточки дуже багато знають, що переважає на вишиванці червоний і чорний колір.
підтримуємо це свято. Наших предків, бабусь, наших мам стараємося вносити щось із давнини, переносити в сьогодення, вчимо наших діток у школі цьому. І думаємо, що це перейде з покоління в покоління. Це є дуже наш давній звичай. Вишивали наші бабусі, прабабусі. У мене навіть є скатертинка, яку вишила моя прабабуся, моїй бабусі. Я її зберігаю. Вона стоїть дуже-дуже далеко схована. Тільки раз у рік ми її дістаємо і виставляємо. Я не дуже знаю вишивати, але все, але трішечки вмію. У 10-річної Мирослави ще все попереду. Головне, що дівчинка хоче навчитися вишивати і неодмінно навчиться, так як, до прикладу, 13-річна Даніела. Мізером навчилася я вишивати сама вдома першого разу. Мені мама купила вишивку, там були малюнки різні, я навчилася вишивати. Вишивка в нашому селі – це як традиція, і вишиванка – це теж традиція всього села і всього України. От 16-річна Неля вишиває хрестиком, вона вправно володіє голкою, і її роботи насправді вражають. Вмію вишивати хрестиком, бісером, можете побачити деякі роботи. Вишивка – це клопітка робота, але якщо виконуєте це серцем, то все це приносить задоволення. Дівчата на чолі зі своїм вчителем на фесті одразу ж проводять майстер-класи. Звісно, що кожна майстриня демонструє свою вподобану техніку. Проводиться майстер-клас по вишивці хрестиком, бісером, а також виготовлення квітів у техніці канзаші. Це є виготовлення квіточок із ленточок. Спочатку робляться заготовки такі. Кожна пелюсточка робиться окремо, вона спаюється зажигалкою, аби воно не розходилося. Далі квіточка складається отак з пелюсточків. Тут є тичиночки, збираємо так по кругу квіточку. І виходить дуже гарна картина. Можна декорувати також сумки, одяг, взуття. Також у нас є майстер-клас по вишивці гладдю і вишивка стрічкою. Гасло заходу неодмінне – «Цвіт вишиванки єднає Україну». Незмінні так само й деякі тематичні конкурси та виставки вишивок, також парад вишиванок та розгортання державного стягу. Фестивалем, який є дійсно найстаршим у нашому селі і постійним, це є фестиваль вишиванки. Це дійсно сьомий фестиваль, який ми проводимо з 2013 року. У програмі фестивалю традиційно це ланцюг вишиванки. Цього року у нас більше 700 таких учасників. Це і дорослі, і діти. Традиційно випускники Вілятинської загальноосвітньої школи розгортають прапор розміром 4х9. Щодо конкурсних змагань, то у конкурсі на найкращу вишиванку вишиту руками матері взяли участь понад 30 учасників різних вікових категорій, 3 номінацій. Це дошкільнята, школярі-початківці та учні 5-11 класів. Кожна номінація знайшла свого переможця. У конкурсі на найкращу дівочу косу цього року перемогла не тільки найдовша, а ще й та, яка мала сучасне оформлення. Обирали серед 21 коси. На фесті відзначили 4 сім'ї, де у вишиванках були батьки і діти. Звісно, без призів та подарунків також не обійшлося, як і без нового рекорду. Саме вишиваний торт і п'єр рекорди щорічно. Цього року його довжина 2 метри, вага 45 кілограмів. До того ж, випічка оригінальна, бо має лише велятинський орнамент. При організації нашого сьомого фестивалю ми проговорювали, що наступного року, 2020 року, ми би хотіли встановити рекорд. Я не знаю, чи він вийде, але ми би хотіли спекти 20-метровий торт вишиванки. Цілком ймовірно, що вже наступного року велятинці встановлять новий загальноукраїнський рекорд. Ну, таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» 20.20 моя колега Вікторія Росел розкаже вам про таке. Сесія обласної ради, питання розвитку та обговорення, отримані кошти, роз'яснення банкірів, моніторинг уповноваженого, скандал в інтернаті, навчання найскладнішому, вищий пілотаж медицини. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу, що дивитесь та довіряєте нам. Для вас працював Євгеній Пасічник. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі. Бувайте!